Лідери країн Європейського Союзу розглядають можливість позбавити Угорщину права голосу, аби розблокувати надання фінансової допомоги Україні. Про це пише Financial Times із посиланням на європейських дипломатів. Європейські чиновники та дипломати наголосили, що лідерам ЄС тепер доводиться вигадувати способи, як завадити прем'єру Угорщини Віктору Орбану послабити підтримку Києва Брюсселем. Видання зазначає, що деякі чиновники розглядають можливість використати процедуру покарання за статтею 7 Договору про Європейський Союз 2007 року, яка дає змогу позбавляти країну права голосу у зв'язку з порушенням європейського законодавства. Цей процес може бути заблокований будь-яким іншим членом ЄС. Так, наприклад, депутатка Європарламенту від Литви вже закликала позбавити Угорщину права голосу у ЄС. На кого працює Орбан? На Путіна? І чому ви нічого не робите для того, щоб зупинити його? Невже ви не бачите, як ЄС знищується зсередини? Встиг відзначитись і інший проросійський політик, прем'єр Словаччини Роберт Фіцо. Так нещодавно він знову взявся за старе і розповів, що Україну використовують в геополітичних цілях, щоб послабити Росію в економічному та міжнародному плані. Я б сказав, що більша частина країн-членів ЄС та Україна ненавидять Росію. По факту, Україну використовують в геополітичних цілях, щоб послабити Росію в економічному і міжнародному плані. У той же час, як повідомляє впливове американське видання Wall Street Journal, учора в американському Сенаті провалилася чергова спроба досягти консенсусу щодо виділення допомоги Україні. Видання зазначає, що шансів на те, що питання буде вирішено до настання Різдва, майже немає. Нагадаю, що республіканці пов'язали рішення про посилення міграційної політики з допомогою України і вимагають від Байдена та демократів виконання цієї умови в обмін на голосування за виділення грошей Києву. За словами авторів видання, провал останніх переговорів показує всі труднощі ситуації, і це незважаючи на те, що адміністрація Байдена дала зрозуміти, що готова піти на значні поступки у міграційній політиці.